ласка. Тобто
Це взагалі до речі орган. Ми можемо раніше машину на зарядку. Пані, що ви не розумієте? Я б вам місто голову питала. Ви кажете, немає права не брати до уваги. Чи ви це передбачили? Давайте зразу зарплата, потім. Я ж вам говорю. Давайте зразу зарплата, потім зарплата. Во-первых, нашим статутом, який розроблений на підставі відповідної постанови Кабінету Міністрів, взагалі громадська рада, то є дорадчий орган. Ми радимо. Наскільки я знаю, що ви не є членом громадської ради, і я буду дуже вдячна вам, якщо ви не будете перебивати мене, і якщо ви задасте своє запитання по закінченню моєї відповіді. Добре? Бо ви відволікаєте. Тобто, независимо від результатів нашої роботи, Ігор Юрійович і исполком можуть розглянути так, як вважають нужно. Но, тим не менее, поскольку заявлення було, ми розглянули, суть заявлення заключається в тому, що, во-первых, змінився розмір екологічного налогу, податка, і, во-вторых, в связи с тем, что предприятие получило от нашего управления жилищно, как оно правильно называется, управления капитального будівництва та житлово-комунального господарства, відповідний лист щодо зміни обсягу податку за землю. В принципі, абсолютно це мова йдеться виключно про коригування тарифу. І з одного боку, дійсно проводити аудит недоцільно було. Це була така наша одразу така позиція. Але що викликало суму? Лист, який надійшов до підприємства, він посилається на те, що збільшення частини в тарифі, що стосується земельного податку, має здійснюватися на виконання пункту 1 та пункту 2 рішення Чернеччинської сільської ради від 27.06.18 року про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на 2019 рік. Відповідно до постанови тарифу взагалі формується відповідно до постанови Кабінету міністрів України 869 від 1 червня 2011 року і наказу Міністерства регіонального розвитку про затвердження порядку розгляду тарифів номер 239 від 12.09.2018 року. Тобто для того, щоб взагалі ми надали, ну, навіть не наш дозвіл, а взагалі для того, щоб розглядати оцю складову по податку, обов'язково має бути якийсь правоустановчий документ, що наша міська рада має стосунок до ставок податку, які визначаються іншою територіальною громадою, зокрема, ну, як в даному випадку листі йдеться, Чернеччинською, Чернеччинською сільською радою. Нам одразу повідомили, що той договір оренди земельної ділянки під полігоном твердих побутових відходів, який був заключений у 2008 році, він вже закінчився. Відтак, якщо він не є чинним, то будь-яких підстав для перегляду зазначеного показника тарифів на підставі ставок податку в сусідній громаді немає. Ми, до речі, зробили відповідний запит до голови Чернеччинської сільської ради і отримали сьогодні ранком відповідь, що Оптицька міська рада з питання подовження цього договору не зверталася. І ця громада не приймала рішення про надання дозволу на подальше користування нами в тій чи іншій формі зазначеної земельної ділянки.
Відтак ми дійшли висновку, що ми не можемо, відповідно до названих мною вам, а до речі, екологічний податок стосовно цієї ж постанови також безпосередньо пов'язаний з використанням земельної ділянки. Тобто належним чином оформлений документ, який дозволяв застосовувати ставки податку Чернічанської сільської ради, у нас немає. І першим пунктом проєкту, Тетяна говорить, мова знаходиться в рішенні, в першій частині проєкту нашої відповіді, яку ми вам зараз озвучимо, ми написали про те, що ми просто не даємо згоду на скорочену процедуру розгляду тарифу. Скорочено мається на увазі без проведення аудиту. З іншого боку, коли ми зіштовхнулися з тією купою документів, які були нам надані, з'ясувалося наступне. І ми також виносимо це на ваш розгляд. З'ясувалося, що в 2014 році в зв'язку з прийняттям закону України про розмежування земель державної і комунальної власності між Охтирською міською радою і районною державною адміністрацією виник спір щодо того, по чию комунальну власність перейде зазначена земельна ділянка. Чи то до Охтирської міської ради, чи то до, на той час була Боярська сільська рада, яка згодом війшла до Чернічанської ОДР. Нам було надано, до речі, вашим управлінням документ про те, що відбувся суд. І за рішенням цього суду право власності на земельну, на цю земельну ділянку, це земельна ділянка під полігоном твердих побутових відходів, яка знаходиться близь села Пологи Охтирського району Сумської області, право власності було скасовано за рішенням суду. Ну, рішення суду не обговорюється, які там були підстави чи не були підстави. Є таке рішення. Я хочу, зачекайте, будь ласка, рішення суду зараз у мене. Ми просто не маємо права. Я ще раз кажу, ми не маємо права. Там написано, що скасувати? Так, добре. Неправо власності. Не заважайте доповідачу. Добре, якщо ви наполягаєте, я зараз зачитаю, я вас дуже прошу. Вибачте. Ми потім надамо вам слово, і ви можете прочитати. Ні, я все ж таки прочитаю. Визнати протиправним та скасувати рішення державного реєстратора прав на нерухоме майно реєстраційної служби Охтирського міського управління юстиції Попової і так далі, яким було проведено державну реєстрацію права власності за Охтирською міською радою на земельну ділянку. Рішення реєстратора і все. Я ж не заперечую, ви ж дасте мені до слова, що говорити. Я про це і казала, Ігор Юрійович, ви мене перебили. Я казала, що виник спір щодо права власності на земельну ділянку. Право власності відповідно до законодавства, можна говорити, що воно є чи нема, станом на сьогоднішній день, якщо є відповідна реєстрація прав. Суд визнав скасувати. Правильно? Ну я ще раз зачитую. І скасувати рішення державного реєстратора прав на нерухоме майно реєстраційної служби Охтирської міського управління юстиції Попової, так номер такий, яким було проведено державну реєстрацію права власності за Охтирською міською радою на земельну ділянку. Кадастровий номер такий, та площею такий, де розташований там, де я говорила. Ну і що тут не ясно? Тобто, якщо немає права. Якщо нема права, якщо суд визнав
скасувати. Більш того, ми працювали не лише з тими документами, які нам надавала міська рада, а разом з тими документами, які є в публічному доступі. І, за, до речі, не тільки за рішенням, саме за цим рішенням, але вже після апеляції в Харкові, сам суд відбувся цей 14 січня, а відповідно до документів, тоді реєстрація здійснювалася в органах юстиції, 17.06 це витяг, а 17.06 відповідно до рішення зазначеного суду, право власності на цю земельну ділянку було скасовано за Охтирською міською радою. Відтак, станом на сьогоднішній день, далі Охтирською міською радою, і ці документи у нас є, приймались певні рішення, здійснювалася реєстрація майна, і було здійснено реєстрацію такого речового права, як користування земельною ділянкою. Але станом на сьогоднішній день державним реєстратором сьогодні вже Охтирської міської ради документа про реєстрацію права власності на зазначену земельну ділянкою відсутнє. Більш того, як з'ясувалося, тобто ця земельна ділянка, вона є спірною між двома громадами. І відтак ми не маємо права надавати правову оцінку діяльності ані Охтирської міської ради, ані Чернеччинської зараз сільської ради і Чернечанської АТНЕ загалом. Але ми в наступній частині нашого протоколу, ми не є ще раз правоохоронним органом, який там може щось здійснювати, перевіряти, ми просто побачили, що таке є і все. І тому наступним пунктом ми написали, що крім того, під час розгляду зазначеного звернення з'ясували, що право встановлюючи документи на користування Охтирської міської ради полігоном травних побутових відходів розташованим на земельній ділянці кадастровий номер такий-то відсутні. А саме попередній договір оренди цієї земельної ділянки вже закінчився 10.01.10. 18-го року і новий не оплавлена, а реєстрація права власності на земельну ділянку за Охтирською міською радою скасована 17.06.14 року на виконання рішення Сумського окружного адміністративного суду. З метою запобігання погіршення санітарно-епідемічного стану міста Охтирка та забезпечення безперебійного вивозу сміття з території міста, громадська рада звертається до Охтирської міської ради з клопотанням про вжиття негайних заходів щодо закінчення заходів з визначення правового статусу зазначеної земельної ділянки, розташованої поблизу села Пологи Охтирського району Сумської області, на якій знаходиться полігон твердих побутових відходів, і заслухати Охтирського міського голову Ігоря Юрійовича про здійснення заходів з визначення правового статусу місця розташування нашого полігону не пізніше, як 1 серпня. Ні, я ще раз скажу, ми вивчили і я довожу до вашого відома. Нам було надано. Витяг з державного реєстру майна. Це споруда, майновий комплекс, об'єднаний
є нерухомим майном, якщо просто, ну що, не виникало питання. А? Зачекайте, будь ласка. Другий документ – витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно при реєстрації іншого речового права. І цим іншим речовим правом державний реєстратор визначив постійне користування і право користувач управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства. Такого документу, який був зроблений Державним управлінням юстиції в 2014 році щодо реєстрації права власності на цю земельну ділянку, власності на цю земельну ділянку за Охтирською міською радою, станом на сьогоднішній день ми не отримали. Більше мені сказати нема чого. Ті рішення, які були прийняті Охтирською міською радою, ще раз, вони є. Вони стосуються передачі. Це рішення було 2014 року, і його було використано також у 2018 році. Воно в мене є, його можна зачитати, я вже в бумажках просто не хочу полупатися. Мова йдеться про те, що Охтирська міська рада передала у постійне користування зазначену земельну ділянку своєму виконавчому органу. Вона має право це робити, нема питань, але документа про право власності у Охтирської міської громади на полігон твердих побутових відходів стану на сьогоднішній день відсутнє. У громади чи у міської ради? Міської ради. З точки зору, зачекайте, з точки зору Конституції, і закону про місцеве самоврядування, суб'єктами самоврядування на території будь-якої громади є, перше, громада, рада і міський голова. Три суб'єкти, так, пані, якщо ви будете чіплятися до моїх слів. Охтирська міська громада, Охтирська рада, а громада – це ви, я і таке інше. Так, це житель, це громада. І наше право керувати нашим містом, так само, як право керувати цим містом депутатами міської ради, що має назву Охтирська міська рада, і так само, як і право міського голови, вони рівнозначні. Це визначено, шановна, це визначено, шановна, це визначено Конституцією України і законом про місцеве самоврядування. Суб'єктами реалізації права є три. Я дуже прошу вас, ви як голова, розумієте, навіть ми, отримавши певні документи, не даємо ніякої правової оцінки. Це не є нашою компетенцією. Так само, як і вас, пані, не є компетенцією давати визначення того, що визначено в Конституції. Отже, я зачитала. Сьогодні тут присутні міські голова. Я ще раз підкреслюю, що та наша народ, наш наробок, наше управління не є обов'язковим до виконання. Можливо, в тій частині, що я думаю, що Ігор Юрійович захочеться спілкуватися, він почує нашу думку, ми надамо йому протокол, він подивиться і до першого числа нам щось то скаже, який дійсно сьогодні. З огляду на нас, як на громаду, я хотіла сказати, що безумовно нам би дуже хотілося, щоб тут є, ми запрошували представника Чернічанської громади. Є? Нема? Нам би дуже хотілося, щоб стосунки між Чернічанською радою і нашою радою, тобто тою громадою і нашою громадою, було нарешті з'ясовано, і щоб дійсно цей полігон став нашою власністю. Чому? Тому що якщо це буде наша власність, то нам не потрібно буде, ми будемо сплачувати податок, а наша рада взагалі має право, навіть суб'єкту господарювання,
нульову ставку податку. І це позначиться на наших тарифах. З іншого боку, ми на нашій, на нашому управлінні, я думаю, що і ви погодитесь, з розумінням ставиться до Чернівчанської сільської ради, зокрема до Пологівського старостату, оскільки земля використовується таким чином, що вона не прикрашає їх територію. І безумовно, вони будуть виборювати своє право. Ми, для нас дуже важливо, щоб це питання було вирішено якомога швидше, щоб не виникло ніяких бажань у наших сусідів вийти на вулицю і в зв'язку з відсутністю сьогодні належним чином оформленого землекористування, до того часу, допоки нема витягу з державного реєстру про право власності на нашу землю, як це було в 2014 році, а це було зроблено під цього літом. Подивіться, будь ласка. Я дивлюся. Якщо цього документу не буде, то безумовно чернівчани будуть вважати і будуть боротися про те, що це їхня земля не діля. Будь ласка, якщо до мене є якісь запитання, я буду відповідати. Якщо нема, то... Я просто хотіла вам сказати про 133 статтю Конституції, де якраз є підстава рішення, коли є у нас громади районів. І як ви власники, так і громада району має право на це користування. Вони не можуть у вас якимось чином відбирати ваше право, бо земля для вас є спрізована на свою громаду. Так, читаю вам цього приліку. Є відповідь судді. Ви мені питання задали? Я відповім на те, що ви сказали. Добре. Є відповідь. Наша міська рада абсолютно в правовому полі зверталася до районної державної адміністрації і обласної державної адміністрації. І та, і друга є відповіді. В зв'язку з прийняттям закону України про розмежування земель державної і комунальної власності надала відповідь про те, що сьогодні не той орган не компетентний в цих питаннях. Ця земля перейшла до комунальної власності, інша річ якої громади. І співпраця має відбутися між двома громадами. Є відповіді з обласної державної адміністрації, панове, і пані Гадрилова, не можемо повагу вирішити. Так, ну коли повага буде до громадян, я нічим не порушував повагу. Ні, я до вас вже не знаю. Шановні члени громадської ради, у мене до вас питання. Ну, ви абсолютно вірно все сказали. Якщо я маю не питання, я маю пояснення. Те, що ви питали на 1 серпня, то зараз негайно важна відповідь, що чого ми чекаємо. Ви абсолютно вірно сказали, навели всі документи, вони дійсно є, і звернення, і всі інші по ситуації, яка склалася. Ну, перш за все, абсолютно поділяю вашу думку, що нам конфронтація з нашими сусідами абсолютно не потрібна. Ті ситуації, яка склалася на сьогодні, це вимушений крок з нашої сторони. Поясню чому. Тому що, відповідно до тих звернень, які ви навели, земля за межами населених пунктів на момент звернень і, до речі, по цей день є у правовому полі районної державної адміністрації і обласної державної адміністрації. На сьогоднішній день, на жаль, Чернівчанська ОТГ ще не оформила землі в процесі, іде в процесі. І ще немає оформлених документів, щоб ми могли спілкуватися з ними за межами населених.
абсолютно вірно ви сказали, що у 2014 році було рішення Всесвітської ради про право власності на земельні ділянки. Абсолютно вірно ви сказали, що воно було, вірніше, не право власності було скасоване, а було скасоване рішення державного адміністратора. Державний адміністратор, крім того, що прийняв рішення, він своїм рішенням цим заніс у державний реєстр цю земельну ділянку, присвоїв їй кадастровий номер, і по сей день ця земельна ділянка під цим кадастровим номером у державному реєстрі, як ви абсолютно вірно сказали, знаходиться. Рішенням суду було скасовано лише рішення і не вилучено земельну ділянку із державного реєстру. Я просто хочу зрозуміти. Коли закінчився договір оренди, який був із 8-го, здається, року, ми звернулися, скільки розпорядниками земель за межами населених пунктів є районна державна адміністрація і обласна, ми звернулися і туди, і туди, і отримали відповідь, що ця земельна ділянка не є в державній власності, а згідно з отим рішенням державного реєстратора внесено до земель комунальної власності. Розумієте? І по сей день це земля комунальної власності. Що, власне, сказала Ірина Іванівна. Ми зібрали нараду, порадились, абсолютно вірно сказала Ірина Іванівна, ми порадились з земельниками, з Держгеокадастром, з юристами. Так, ми зробили наступне, те, що сказали. Ми зареєстрували право власності на майно на полігоні, яке до цього не було зроблено, не було реєстрування на майно. Ми зробили це офіційно, законно, ми зареєстрували майно територіальної громади на цій земельній ділянці. А потім, користуючись правом, не пам'ятаю, яка стаття Земельного кодексу про розмежування прав державної комунальної власності, і тим, що земельна ділянка зареєстрована як земля комунальної власності, ми через державний реєстр отримали право постійного користування землями комунальної власності. На сьогоднішній день всі рішення, які прийняла міська рада, вони є абсолютно законними. Земельна ділянка на сьогодні перебуває в комунальній власності. Постійного користування Київської... Так вона ж за межами міста. Якщо ви мене уважно слухали, є відповідна стаття Земельного кодексу, що там, де зареєстрований об'єкт нерухомості, майно, земельна ділянка, незалежно від місця розташування, може бути оформлена під цим ж майном. Що і було зроблено Київською міською радою. Нагадую ще раз, ми ніяким чином не зацікавлені у якійсь конфронтації. Якщо Чернівчанська ОТЕ оформить належним чином земельну ділянку, ми готові розмовляти, домовлятись і приймати відповідні рішення про відмову від постійного користування. Готові. Але на момент прийняття рішення, позитивно хай скаже, що було, ми, незважаючи на жодне наше звернення, ми не могли знайти хазяїна, хто користувач або розпорядник цієї земельної ділянки. Ще раз підкреслюю, рішення Київської міської ради на сьогоднішній день є абсолютно законним. Це все внесено в державний реєстр користування. Це право постійного користування. Фактичної комунальної власності. А оскільки постійне користування знаходиться, як ви вірно сказали, за межами населеного пункту, то там діє ставка земельного податку, прийнята на відповідній території. Тому і застосовується норма, прийнята Чернівчанською сільською радою. Це перше. Друге. Стосовно дорадчого органу і врахування чи не врахування грошей шуму. Абсолютно вірно сказала, так, дорадчий орган може врахувати.
цим показує, що ми, як Охтирська міська рада, дотримуємося чітко положень ради. Ми ніяких зобов'язань до громадського ради не ставимо. Ніякої відповідальності, як ви чули, ми не перекладаємо. Ми витримуємо норми за присягнуту раду. Те, під чим я міський голова підписав, поставив підпись. Ми зобов'язувалися до громадської ради доводити. Ми це і робимо. Погодить громадська рада, ми погодить, звичайно, катастрофа ніяк не станеться. Але якщо громадська рада не погодить проведення коригування тарифів без аудиторської перевірки, однозначно, я це офіційно кажу, ми дотримаємось вимог меморандуму і зобов'яжемо підприємство провести аудиторську перевірку. От і все. От і все. Тому що настрій наш такий, що раз документ підписаний нам і мною особисто. Ми повинні його отримати. Ми це будемо робити. Що стосується подальших кроків по цій земельній ділянці, наложу ще раз. Якщо Чернечинська регіональна громада оформить на величині землі, ми готові до діалогу і заключення або договору оренди, але це правильно ви сказали, це буде приватні розмір тарифів, тому що платить інша, або будемо домовлятися десь по-іншому. Останні події показують, що Чернечанська ОТГ є договороздатною, з ними можна спілкуватись, можна знаходити спільну мову, і я думаю, ми безумовно її знайдемо. На сьогоднішній день у нас, у міської ради, іншого ж таку законно оформлення земельної ділянки цієї просто не було. Ще раз повторю, на сьогоднішній день всі документи у вас в руках. Це право постійного користування, занесення в державний реєстр. Це право на майнової власності, занесено в державний реєстр. І рішення суду того, яке було тоді, ніяким чином на сьогоднішній стан справ ніяк не впливає. Оце торгівля, якщо... Дякую. Можна запитати? Скажіть, будь ласка, я для себе хочу з'ясувати. Якщо ви так сказали, що не змогли на той час знайти хазяїна цієї землі, то кому ж тоді сплачувала міська рада цей податок? Перше і друге. Якщо з того боку глянути, що ви сказали, що ми оформили земельну ділянку в законний спосіб цю, і отримала міська рада, добре, ніхто не проти, ми тільки за, але чому ми в цей час знову таки сплачуємо податок? Самі собі сплачуємо? Чому звернулися зараз? Чернечанській раді знову сплачувати, якщо вона наша? Я вам пояснюю. Якщо ви слухали, я пояснюю. Будь-яка земельна ділянка, яка знаходиться в постійному користуванні, ми ж різниці від власності і постійного користування, хоча і в деяких практиках там, де право власності є, також потрібно сплачувати земельний податок. Якби на цій земельній ділянці розташовувалось управління ЖКХ або комунальне підприємство, тоді ми мали зробити те, що казали вирівати звільнення. Якщо це приватне підприємство, то ми законний метод цього зробити не можемо. Так написано, там здебільшого стосується
Ну, прочитайте. Ні, чулись, там не написано, говоріть аналізу, написано, що за що. Прочитайте ви. Там одне слово блаженні. Єрій, ще раз запитаю, скажіть, будь ласка, ви сказали, що Хмельничанська ОТГ станом на сьогодні не має плану земель та таке інше. Так правильно? Ні, ну я не казав, що немає плану земель. Я кажу, що зараз в процесі оформлення земельних ділянок вони передаються із державної власності, це недавно прийнято законодавство, із державної власності передаються у власність територіальних громад. У нас є право наступником тих земель, які були в тих сільських радах, які війшли в Чернівченську. Просто законодавство змінилося, це були землі державної власності, тепер це землі територіальних громад. Вони передаються державної власності. А це досить довготривалий процес, тому що тут потрібно інвентаризацію, документацію скоригувати, по громадам розподілити, десь, ну, це тривалий просто процес. Ігор Юрійович, у мене все розрахунки, я можу вам показати. Таблиця зростання вартості відкоригованих складових діючого тарифа відсотків. Податок на землю за земельну ділянку під полігоном збільшення на 66,7%. До цього, дивіться, до цього ж не було податку. До цього була орендна плата. Не було податку. Орендна плата, вона більша, ніж податок. Більше, абсолютно. Так чому чому не збільшили? Уважаємо, тепер, знаєте, я прошу прощення, що ми з вами працювали в місті по цій землі, коли ви були депутатом районного совету, я була городського голови. Говорить о том, что присвоено там сейчас в связи с законом, вот этот кадастровый номер 5.9 и так далее, он снова всего стоит. Значит, в 2008 году Актырским городским советом были выделены очень большие деньги, и с разрешения районного совета была изготовлена техническая документация на земли под полигоном твердых бытовых отходов. И тогда она была внесена в реестр и получила кадастровый номер. Городской совет обратился к распорядителю, тогда был распорядитель, распоряжались землями державной власти, державно-районной администрации. И мы, до речи, тут звернулися с проханням передати нам всю землю. Це за законом можна було так, у постійне користування. Але використання землі за формі постійного користування, воно передбачало, що ми на той час под тим законом, який тоді існував, в тому числі і по стягненню податку, оскільки ми є громада, там була нульова ставка. Районна державна адміністрація не взяла на себе таку відповідальність і відповідно до вимог законодавства винесла це питання на розгляд районної ради. Ви були депутатом. І районна рада не погодилась, вона дозволила укласти з нами угоду на умовах оренди. І визначила нам тоді, якщо я не помиляюсь, 5% ставку. Плати за землю, а плата за землю здійснюється від нормативної грошової оцінки. Була тоді зроблена і нормативна грошова оцінка. Тобто, щоб ні у кого не було сумнівів, станом на день прийняття введення в дію закону про роздержавлення і про розмежування. Да. У нас були всі необхідні документи, це і нормативна грошова оцінка, і графічно, як це все виглядає, абсолютно все у нас було. І скажу вам чесно, що на той час дійсно можна було зробити так, як було зроблено, виправити відповідні документи на право нашої власності. Тому що в договорі по оренді і в дозволі, який надавався районна адміністрація, чітко визначено, що ця земля надавалась нам у користування з
пошуку вирішення питання. З чим станом на сьогоднішній день, допоки у вас не знаходиться вона на превеликий жаль, в карті, в публічній карті, вона знаходиться ще з того часу, ця земельна ділянка по картографії. І там написано, і в 2014 році їй дійсно надали статус комунальної власності, через що адміністрація одна і інша дала вам відповіді, що вирішуєте питання за компетентністю. Але станом на сьогоднішній день є проблема. А проблема полягає в тому, що документа, який ви затвердив чітко, так само, як він був раніше, так само, як ви виправили документ на власність на майно, немає документа на власність немає, на землю. Так, і тут виникає питання в мене тоді. Розберіться, будь ласка, з управлінням житлово-комунального господарства. Подивіться, що відбувається. За умови незмінності навіть їхніх ставок податку. Чому саме до нас звертається підприємство погодити коригування по двом позиціям від збільшення, екологічний податок пов'язаний з використанням і податок на землю, якщо нема. Тобто вийшла, вибачте, розбирайтесь. І ще одна річ, а у них чому не потрібно, подивіться, будь ласка, оцей порядок за 11-й. Мова йдеться про коригування. Про коригування. Хочете, коригуйте тариф від збільшення. А один там практично не потрібно. Подивіться, подивіться порядок. Дозвольте, я ще можна ще раз. Погоджуюсь на 200% з Іваною, навіть скажу чесно, навіть скажу пікантно. Ми скористалися тою правовою колізією, яка виникла після відміни, після скасування рішення державного реєстратора. Було рішенням суду тоді, потрібно було скасувати рішення державного реєстратора і скасувати кадастровий номер земельної ділянки і повернути її державну власність. Цього зроблено чомусь не було, я не знаю чомусь. Слава Богу, наші ще. І тому я відверто кажу, ми скористалися цією правовою колізією для того, щоб на сьогоднішній день мати змогу на законних підставах використовувати цей поліон. Я цього не приховую. Але ще раз скажу, на другий діалог, в випадку оформлення документів або згоди на передачу нам власність, або ми, може, будемо розмовляти якісь там паратечні, там щось, може, поміняємось, ну це не звучить так грубо, ну якісь, не поміняємося, це і якісь поступки зробимо. Можливо, ми не будемо. На сьогоднішній день ситуація така, яка вона в законі площині, не секрет, що ми маємо надавати для того, що цю ситуацію на сьогодні перевіряє прокуратура і СБУ, ми до цього готові, яке буде рішення, таке й буде. Але сьогодні ми маємо користуватися полігоном на законних підставах. І станом на сьогодні він законний. Що стосується збільшення ставки податку, я не готовий обговорювати, тому що, чесно, не дивлюся, це управління з'явилося. Але якщо там є порушення, однозначно мені не потрібно, якщо це безпідставне збільшення. Надавши слово цій зі сторони меморандуму і організації, яка до нас звернулася. Чуть-чуть, я поясню, чим збільшення виходить. Значить, смотрите.